більшість людей, які стоять тут в черзі, вони просто для того, щоб закріпити цю історію і залишити її в серці. Я хочу свою марку віддати своєму дядькому, і просто щоб він, коли прийшов з війни, і я йому подарив ці марки. В ній заключається сама суть боротьби українського народу, вічна боротьба українського народу. Наших прикордонників попросили здатися в полон, але вони цього не зробили і у відомому напрямку посилали загарбників.